Бажаємо всього міцного, друзі, з сонячного Краматорська, спекотного від команди Київ Дефендер. Сьогодні у нас класний день, тому що ми передаємо дуже цінний став. Це засіб радіоелектронної боротьби «Шатро», який допоможе захистити наших з вами захисників. І ми хочемо подякувати чудовим людям Андрікевич, Андрію та Світлані, компанії «Енергії води», а також жителям містечка Грінхілз, які долучилися до цього збору. Дякуємо за кожен ваш донат. І сьогодні його результат ми передаємо з рук в руки класному бойовому підрозділу. Мінометна батарея вовків «Да Вінчі», щиро дякую вам за допомогу та підтримку. Разом переможемо. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!